Вітаю вас, друзі! Радий нашій новій зустрічі в ефірі програми «Sport Ukrainian International». У цьому випуску ми підготували для вас чимало різних сюжетів про найцікавіші, на наш погляд, події минулого тижня у спортивному житті Кіровоградщини. Отже, починаємо складати нашу своєрідну спортивну мозаїку. Приємні несподіванки на цьому тижні очікували нас в Кубку України з футболу. Ні, мова зараз не про першу за довгі роки впевнену перемогу київського «Динамо» над донецьким «Шахтарем». Хоча кияни дійсно вперше вибили своїх головних конкурентів на такій ранній кубковій стадії, залишивши гірників вперше за довгий час без важливого трофею. Але для того, аби стверджувати, що «Динамо» справді одужало, потрібно буде ще в цьому переконатися у найближчих матчах із Копенгагеном у Лізі Європи та тим між гірниками в чемпіонаті України. А ось те, що до чвертьфіналу Кубку України потрапили відразу дві команди з Кіровоградщини, дійсно заслуговує на окрему увагу. І тут виділимо навіть не чергову перемогу петрівського «Інгульця» над представником еліти. Хлопці Сергія Лаврененка нас до таких вікторій потроху вже привчили. А ось перемога футбольного клубу «Олександрія» над Луганською «Зорею» стала дуже приємним сюрпризом навіть для головного тренера «Олександрійців» Володимира Шарана. У кубковій грі ЗСК «Дніпро-1» підопічні Сергія Лаврененка продовжили збирати скальпи представників елітного дивізіону. Після фіналу попереднього сезону, де перед петрівчанами не встояли ФК «Маріуполь», «Карпати», «Заря», а вже в новому розіграші наші земляки знову пройшли «Карпати», в грі з дніпрянами з перших хвилин наші земляки володіли ініціативою. Така наполегливість господарів поля, в основному складі яких тренери зробили ротацію, принесла успіх на 24-й хвилині. Після подачі в штрафну Олександр Кучеренко врятував м'яч від лінії поля і зробив передачу, а Олександр Акименко краще за всіх розібрався під час метушні у воротарському майданчику. 1-0. Та хлопці Дмитра Михайленка прийшли до тями і перехопили ініціативу. Наприкінці першого тайму, після подачі кутового, Станіслав Куліш відновив рівновагу. Та цей гол більше пішов на користь петрівчан. У другому таймі господарі поля діяли більш наполегливо і рішуче. І саме це призвело до того, що Олександр Акименко заробив пенальті, сам же його холоднокровно реалізував. За 24 хвилини, що залишилися до фінального свистка, скоріше інгулець мав можливості забити втретє, ніж гості відновити рівновагу. Але забитих м'ячів глядачі на стадіоні в Петровому більше не побачили. Але й без того перемога з рахунком 2-1 була цілком заслуженою для наших земляків і викликала шалені позитивні емоції. Футбольний клуб «Олександрія» на своєму полі приймав Луганську «Зорю». В цьому поєдинку Володимир Шаран вирішив зіграти дещо експериментальним складом. На полі з перших хвилин вийшли молоді Кирило Дришлюк і Тимур Стецьков. Місце в воротах зайняв Олег Білий. В центрі захисту діє Владислав Бабогло, а в атаці Дмитро Шастал та Денис Безбородько. Також дебютував за першу команду в офіційній зустрічі новачок Тейшер. У першому таймі краще виглядали гості, які грали майже в оптимальному складі. На 29-й хвилині луганчани вийшли вперед після удару зі штрафного Богдана Лєднєва. Тож перший тайм завершився з рахунком 0-1. По перерві господарі поля додали, перехопили ініціативу, і Тимур Стецьков не без допомоги рикошету відновив рівновагу. 1-1. Отже, основний час зустрічі завершився вничью. У додатковий час більше шансів забити мали олександрійці, але рахунок не змінився.
Долю переможця визначала серія післяматчевих пенальтів. Першими не влучили господарі. Але згодом голкіпер олександрійців Олег Білих відбив два удари луганчан. Наші ж земляки пробили влучно. Отже, футбольний клуб «Олександрія» вийшов до чвертьфіналу Кубку України. Що я знав перед матчем, що буде така гра, і ми сьогодні переможемо, ну я би дуже приємно здивувався, звичайно, як і зараз здивований, тому що у нас була знов-таки ротація, і виходили молоді хлопці. І, безумовно, ми розуміли силу суперника, але по грі я вважаю, що все ж таки ми переважали «Зорю», створивши чимало нагод для того, щоб перемогти в основний час. Хоча два моменти у «Зорі» теж були такі 100%. Я дуже вдячний, емоції переповнюють, тому що я саме головне, більше переживав за хлопців. Якщо б ми зараз програли, і в неділю дуже важливий поєдинок, звичайно, це десь психологічно сказалось би. А так, я вважаю, що все ж таки психологічно, коли людина радіє після таких перемог і відновлюється скоріше. Ми сподівалися повідомити вам про суперників наших команд у наступній кубковій стадії вже сьогодні. Але жеребкування Кубку України чомусь перенесли на кінець листопада. Отже, потрібно почекати, щоб дізнатися, чи справдиться бажання президента футбольного клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка зіграти наступного року в чвертьфіналі з Олександрією чи київським «Динамо». І знаєте, за такого складу чвертьфіналістів побачити разом «Інгулець» та «Олександрію» у півфіналі цілком реально. Шлях до дитячо-юнацької футбольної ліги України, а потім і до виступів на дорослому професіональному футбольному рівні розпочинається з маличку. І тут головне, аби діти отримували задоволення від своїх занять футболом. Саме так вважає засновник і головний тренер Кропивницької футбольної школи раннього розвитку «Шкети», один із найавторитетніших дитячих наставників нашої країни Вадим Бондар. Приводом же для нашої зустрічі та розповіді про шкетів стала перемога вихованців школи 2011 року народження на всеукраїнському представницькому турнірі в Черкасах. Саме ось цей чудовий кубок здобули юні шкети на всеукраїнському турнірі. І для того, щоб дізнатися, яким був шлях до цієї перемоги, ми відправилися на тренування команди. Чи сюрпризом була перемога на цьому турнірі? Ну, знаете, всегда, прежде всего, знаете, как, может, вы видели, я поздравил свой тренерский состав, прежде всего, с хорошей игрой, понимаете, а потом результатом. То есть, как бы, знаете, как победа – это всегда приятно, но в данный момент мы, прежде всего, хотим, чтобы их обучить, чтобы они выходили из стен школы, как бы, уже готовым продуктом. По крайней мере, я не знаю, будут они все футболисты или не будут, мы здесь такое, во что бы то ни стало, не ставят на первый план результат. Поэтому, да, когда там для Дениса Олеговича это был первый его турнир, он ездил, поехал с командой, первую игру не вышли, просто испугались. Они вышли, там 16 команд. И видно, команды уже год-два ездят по турнирам. Они, знаете, как уже опытные, раскованные. Я говорю, и мы вышли, мы даже первую игру не показали там 50% то, что могут. Они просто сжаты, очень переживали за результат. Всеукраинский юнацкий футбольный турнир был присвячен памяти відомого футбольного тренера та директора Черкаської ДЮСШ «Дніпро-80» Валентина Дементьєва. За перемогу боролися юні футболісти 2011 року народження з 16 команд. На попередньому етапі учасників розподілили на 4 групи. В першому поєдинку кропивницькі хлопці поступилися суперникам із Вінницької школи Блохіна-Біланова 2-6. Ніхто їм і слова не сказав, проіграли, я говорю, нічого страшного, шишки набиваємо, без програшу не буває побід. А вторую, третю гру, і потім по накатаній. Наступні поєдинки шкети виграли в конкурентів із Черкаської «Здюшор» 9-1 та Чернігівської «Десни» 5-1. Тож, кропивничани посіли в своєму квартеті друге місце і вийшли до чвертьфіналу.
Задач никаких не, ну, там, побед никто не ставил во главу. Главное, это первый такой вояж, опыт для детей был. Первый выездной такой турнир, да, и самое главное участие было. Ну и, конечно же, хотелось бы проявить себя с хорошей стороны. То, что и детки сделали. В одній четверті фіналу підопічні Дениса Сидельника були сильнішими за однолітків із ФК Черкаси – 3-2. Основний час півфінальної зустрічі із житомирським Поліссям не виявив переможця – 1-1. А ось після матчеві пенальті краще виконали наші хлопці – 2-1. Ну, смотрите, если в целом говорить вообще, как бы, опыт работы с детьми, у меня тоже первый. Я первый раз выезжал, вывозил деток, ну, скажем так, далеко. И здесь все пошло не только на самом поле, а еще быт, как бы, знаете, вот ребята в автобусе, там, в раздевалке, это все учитывалось, и это было трудно, потому что, на самом деле, они расконцентрированы были. Первый день это нам показал результат, ну, они были не готовы, просто... Испугались чуть-чуть, как бы, ну, это первый опыт. А потом я чуть-чуть с ними пообщался, они более внимательно отнеслись. И каждый день у нас был тяжелый, не было легких дней. Приезжали, каждая следующая игра, я, ну, как, меня Вадим Анатольевич учил так, и я вот так стараюсь деткам доносить положительное. То, что каждая игра, это как, ну, мой мини-экзамен, мы должны просто себя проявлять. Как мы проявим себя, это уже другой вопрос. Если много ошибок, мы будем исправлять. Если много положительного, стараемся закрепить. То есть вот такой был подход. Самая сложная игра, наверное, была с Черкасами. Ну, черкасская команда, они с первого места вышли с группы, а мы на них вышли со второго. То есть и там была трудная игра, но у нас хорошо себя лидеры проявили. Максим Гронский и Качура Шайн, они очень здорово сыграли, поэтому как получилось нам победить. У фіналі кропивницькі шкети не залишили шансів суперникам із київської зміни 5-1 і стали переможцями турніру. Найкращим же гравцем змагань визнали нашого Шаїна Кочуру. Кращим гравцем нашого турніру стає Шаїн Кочура, команда шкетницький. Там були сильні команди, були слабенькі. В чому сила вашої команди? Вашої команди? Завдяки чому ви змогли перемогти? Ми грали в пас і забивали з голи. Скажи, завдяки чому ти став найкращим гравцем цих змагань? Що в тебе виходило найкращим? Вматувати гравців і забивати голи. На кого ти рівняєшся у житті і в футболі? На папу. Молодець. Батько Шаїна, найкращий бомбардир в історії кропивницької зірки епохи незалежності Олександр Кочура, був, мабуть, найпалкішим уболівальником кропивницької команди. Смотрел всі ігри, я кожен день їздив, ці 4 дні ми їздили. Потім ці всі ігри, які вони зіграли, вони дуже доволі такі впевнено, кожен із ребят старались, вони влажувались, була колективна гра, була гра в пас. Что да, первая игра мне казалась, ну, как бы, я думаю, они немножко, ну, потерялись психологически, потому что бегали все за мячом. Они еще первая игра, так психологически у них было, конечно, нет. Потом собрались, молодцы, очень здорово они сыграли. Там самая такая, наверное, эмоциональная игра была, это когда они по пенальти выиграли. Очень было эмоционально. Они 3 первых пенальти не забили наши ребята, да. Потом как-то вратарь, там они не забили, вратарь потащил. Ну, как-то такая эмоциональная. Мы очень сильно, конечно, переживал очень сильно. Сыном задоволені на цьому турнірі? Конечно, да, я рад. Это первый их невыездной турнир. Команда выиграла первое место. Шанька стал, да, лучшим игроком турнира. Я очень рад за него. Желаю ему дальнейших. А ну-ка, відкрийте секрет. Син в такому віці талановитіший, ніж батько? Ну, я скажу, я прийшов в 7 или 8, если честно, лет, да, в футбол. Ми його віддали вже в 4 роки. З 4 років він вже займається. Тобто, как бы, в марті вже буде 5 років, як він займається футболом. Так, да, у нього більше як-то у них розвинуто було. Ну, нам наше було. У нас був асфальт. Найти мяч і іграти. Знаєте, у них якісь упражнення от уже, ну, сучасні вже. Як виникла ідея створення такої школи? Коли це було? І хто підтримав? А далі вже підемо поетапно. Значить, організували в школу в 2015 году при підтримці моєго воспитанника Андрія Пятого. Він підтримав цю ідею. Знаєте, я в 2009 году місяць працював в Фінляндії.
Вот. И там, в принципе, это уже давно такое есть школа раннего развития, где работают с маленькими детками с 3-4 лет. Вот. Ну вот у меня я посмотрел, и в принципе была такая идея, но не было никакой поддержки. Но потом, когда в 2015 году также с моим воспитанником Сашей Коваленко, вот это они с Андреем с одного выпуска, организовали эту школу, вот, на базе фан-клуба. Изначально она была на базе фан-клуба, был сначала один возраст, самых маленьких это мы набрали 2009 год, это им тогда было по 5-6 лет было. Звідки взялася назва? Це не від Кончерськіса, якого ми в дитинстві так... Да. Ви знаєте, що Андрія Кончерськіса, в принципі, я вместе з ним вже тренувався, у нього була кличка, ну не тільки у нього, там 2 или 3 шкета були. А ось тут саме таке названня, знаєте, як якщо маленький, значить шкітята, шкіти. Тобто, від цього, в принципі, названня. А коли ви розпочинали з Вадимом Анатолійовичем працю над цим проєктом, які ви завдання перед собою ставили? Завдання яке? Воспитувати ребят, да, ну, не футбол, самое главное не то, что футболистов, а о том, что они физически развивались, да, и прививать любовь к футболу. Да, не каждый же из них будет футболистом. Что дает детям возможность заниматься ось так рано? Бо деякі батьки кажуть, що це ну, зарано, що дітям ще, що вони розуміють. Ось... Да, я понял ваш вопрос. Знаете, в принципе, я думаю, я не открою вам большого секрета, что у нас ни в садиках, ни в школах толком детьми никто не занимается, по крайней мере, их физическим развитием. Значит, в чем смысл школы? Понимаете, в принципе, деток берем там 3-4 годика, да, 3-4 года, вы понимаете, что здесь они не только занимаются, маленькие возраста, не только занимаются футболом. Идет развитие ловкости, координации, моторики, то есть смекалки, чтобы вы понимали, что у нас ну, даже для деток это они, есть батуты, есть детские туннели, самокаты, резиновые ослики, пазлы, кубики с цифрами, с буквами, то есть они развиваются не только физически, но и умственно, понимаете, как бы и элементы, у маленьких элементы техники. Я как-то общался, вы все, всем известен, у нас есть Александр Алексеевич Ищенко, тот, который, вы знаете, работал, я еще с ним работал в «Звезде Нибос», вот, сейчас он является директором футбольной академии «Динамо Киев», вот, и он дал позитивные оценки этим школам, потому что в Киеве также они очень развиты, он говорит, к примеру, футбольные школы начинают набирать 7-8 лет, да, и говорит, сейчас детки приходят уже намного развитые, они уже что-то умеют, они, если они с 3-4 лет занимаются, то есть, говорит, нам проще уже начинать работать, вести отбор. Вот, дети уже приходят с каким-то фундаментом, с какой-то школой. Чому саме ця школа, чи подобається, і, як тут відносяться до вашої дитини, і що саме подобається? Звісно, подобається, як відносяться до наших дітей, як проходять наші тренування і як діти займаються. Саме головне, щоб подобалось дітям. Чим ви керувалися, коли дитину віддавали до цієї школи? Ну, в першу чергу, тому що в цій школі на той час набирали і дітей такого віку. Це було саме таке перше. А ми були, прийшли, подивилися, у нас влаштувало, дитині сподобалось, тому... Чи подобається, як дитина прогресує, як вона займається, як її перший результат? Звісно, да. Нам дуже подобається і дитині, і нам подобається, як вони розвиваються, як вони займаються. І також, як всі, мабуть, знають, в основному у нас всі такі ігри – це перемога. Що зараз, на даний момент, у вас, до яких результатів, якого розвитку ви досягли? Изначально в 2015 году у нас всего было 2 тренера. Мы вдвоем совмещали работу. Я работал в футбольном клубе в Академии «Звезда», работал со второй командой, и был у нас спецкласс 2004 года рождения. Вот. У нас, когда мы открывали эту школу, у нас было 2 тренера. Я и Александр Викторович Коваленко, то есть как бы мой воспитанник. На данный момент у нас работает в школе 5 тренеров уже.
5 тренировок, 9 групп подготовки. Самая старшая – это 2009-2010 год. Вот. Самая младшая – это 2016. Это самые маленькие у нас, шкеты-9 их называют, типа шкеты-9 их называют. Это самые маленькие, это они были набраны вот только в сентябрь-октябрь, они сейчас занимаются в фан-клубе в зале. Если старшие уже еще сочетают и тренировки на улице, и в зале, то маленькие уже в начале октября они занимаются в зале. Значит, как ведем работу? У нас на тренировке, знаете, как у нас на тренировке присутствуют 3 тренера, то есть работает 3 тренера. Каждый тренер отвечает за определенный возраст. За 2009-2010 год отвечает Александр Коваленко. То есть, ну, на тренировке присутствует и Денис Олегович, и я присутствую. То есть 3 тренера присутствуют на тренировке, помогают друг другу. Но за этот возраст главный тренер Саша. 2011 год, вот, который сейчас был на турнире, вот, это у нас как шкиты-2. За них главный тренер Денис Сидельник. В таком возрасте, мне кажется, самое тяжелее завладеть внимание, потому что они немножко рассеяны, и надо их сконцентрировать на работе, заинтересовать самим процессом. Если они увидят, что это интересно, что футбол – это на самом деле интересная игра, что не так легко это все достигается, и направить их на работу, тогда получается чуть-чуть лучше. Даже по турниру, потому что можно было сделать выводы. То есть получилось убедить их в том, что настрой – это хорошо, результат был. А когда не было настроя, первый день у нас был не особо удачный. У нас такой дружный коллектив, который, знаете, он как начинающий тренер, ему стараемся помочь все. То есть, как бы, вот. Но он отвечает за эту команду, 3 тренера присутствуют на тренировке. С маленькими работает Леша Осипенко, это также мой воспитанник, который только недавно также закончили играть. Вот, они на самых маленьких, он и Влад Степинский. Влад Степинский – это выпускник, воспитанник Сергея Дмитриевича Лавриненко, да. Вот, то есть он только он начал работать в сентябре месяце у нас. Он, вы знаете, стоял у нас в Зирке 2 в воротах, стоял, да. Вот, они работают на наборе, работают с мальчиками там 3-5 лет. Ви можете батькам пояснити, що на таких турнірах головне – це не досягнення результату? Я согласен. І не тільки на родителей, і многі тренери, так ви розумієте, що у нас ще видно, знаєш, союзні времена, коли у нас, може, руководителі требують результат, прежде всего давати результат і так далі. Я вважаю, що в даний момент ребенок від ігри має отримати удовольствие. Получати удовольствие, і тільки тоді буде якийсь на виході має бути результат. Он, прежде всего, вы заметите, мы берем детей всех, мы основной отбор там не делаем. Если ребенок пришел, он не перспективный или толстенький, как у нас в академиях сразу их отфутболивают. То есть, да, потом, может быть, где-то делаем первый, второй состав, а со временем ребенок, тот, который вообще был слабенький, год-полтора проходит, он смотришь, он начинает, при нормальной работе он начинает расти. Чи продовжує допомагати школі Андрій П'ятов, і як існує школа в нинішніх нелегких умовах? В принципе, сейчас школа вышла на полное самофинансирование, то есть аренда, зарплата тренеров. Андрей помогает инвентарем, он никогда не отказывает, всегда, в принципе, на связи с нами. То есть, как бы, если нам надо какая-то помощь, он всегда помогает. Ну и стараемся, чтобы уже школа выходила на самофинансирование. Ну, конечно, очень сложно, потому что когда нету своей базы, понимаете, большое спасибо нашему мэру Андрею Павловичу Райковичу. Мы работаем в летнее время на ихнем стадионе, на РЗ, да. В принципе, там мы сами ухаживаем за полем, мы там и полив сделали, и стрижем его сами. Ну, а сейчас совместными усилиями делаем, будем переходить в главном корпусе стадиона, не на стадион, спортклуба Икара, да, там идет полным ходом ремонт, вот, и скорее всего будем переходить сюда, потому что групп стало больше, нам времени в фан-клубе не хватает, вот, в фан-клубе там сейчас отделение открылось художественной гимнастики, и нам дали время очень поздно, на 8-9 вечера. Просто родителям очень неудобно, ну, поэтому пошли нам навстречу. И сейчас, я думаю, в течение ноября месяца мы сделаем ремонт и будем уже заниматься в этом зале.
и використовувати цю базу також і... Ну, да? Я думаю, да, вот сегодня я обратился, сказал, что у нас будет телевидение, если можно, пошли на встречу, сказали, пожалуйста, выходите, занимайтесь. Ну, и це ж не секрет, що заняття ж не безкоштовні у вас? Це... Конечно, конечно, это частная школа, у нас все официально, вот, потому что у нас идет это аренда помещения, инвентарь, за аренду помещения, инвентарь мы ничего не собираем, вот это все, что у нас есть, у нас у каждой, вы понимаете, что у каждой команды свои мячи, там, для, у маленьких это троечки, там, размер мяча троечки облегченные, у команды, которая чуть более старше, там четверки, у старших пятерки, то есть как бы вот эти батуты, инвентфишки, манишки, конусы, всякие по последнему писку моды, все то, что для работы, и лестнички, и барьерчики, и обручи, все, что нужно для работы, есть. А ще є в Вадима Бондаря мрія відкрити в рідному місті футбольний манеж. Є навіть проект, для реалізації якого потрібна, звісно, земельна ділянка і приблизно 2 мільйони гривень. І тоді ми отримаємо умови для занять та проведення змагань в будь-яку пору року, незважаючи на примхи погоди. І тоді сам Вадим Бондар та його учні зможуть в комфортних умовах виводити в майстри нових п'ятових, коноплянок, назарінків, русалів. А поки що тренери разом із учнями не приховують радощів від того, що їх спільна робота приносить перші маленькі перемоги. Секрет, що юні спортсмени в більшості своїй мріють бути схожими на своїх кумирів і рівнятися на яскравий позитивний досвід. І саме для того, аби підтримати наших юних боксерів і надихнути їх своїм прикладом, до Кропивницького на запрошення друзів завітав триразовий чемпіон Європи з боксу серед професіоналів Олег Маліновський. Спочатку наш титулований боксер завітав до спортивного клубу «Ринг», де поспілкувався із боксерами та тренерами, а потім відвідав ще й зал «Моноліт» місцевої ДЮСШ-1, де також відбулася щира, цікава та повчальна для молоді розмова. Ну і час для відповіді на наші запитання знайшовся. Конечно же, очень рад присутствовать в вашем городе. Город понравился. И то, что меня действительно очень сильно удивило, это то, что в таком вот небольшом зале и в небольшом городе, в котором гораздо меньше проживает людей, чем в городе Киеве, вот на самом деле людей в зале больше, чем у нас в городе. Кому завдячувати тому, що до нас приїхав чемпіон Європи? От, ну, це Олександр Вікторович Дубовой. От, пригласив мене в гості посмотреть ваш город, показати зал, познайомить з тренерами, з тренерським составом, от, і, собственно, увидеть то, як живе Кіровоград з боксерської точки, з боксерської сторони. В ініціатора візиту зіркового боксера до Кропивницького Олександра Дубового ми запитали, як вдалося реалізувати таку гарну ідею. Однажды на бої в Ригі Олександра Усіка наш кіровоградський бізнесмен Вадим Медведєв познайомив мене з тренером Маліновського, з Григоруком, зі Стасом. Стас Григорук, його тренер, який його підвів під європейські титули, все. І після того ми почали таке легке спілкування з тренером. Однажды на боях було приємно бачити, коли тренер підійшов, поздоровались ми Маліновського і познайомив мене з Маліновським. З тих пор ми почали дружити, общаться в інтернеті, переписуватися, коли в Києві. Я з 2012 року слежу за його боями. Очень скромний парень, очень симпатичний парень в плані бокса. Сам теж увлекаюсь боксом чуть-чуть. І от останній раз я був на прошлой неділі в Києві, і у мене родилась ідея пригласити його к нам в город для того, щоб как-то взбодрити молодь, щоб молодь куда-то тянулась, видела это все. І він откликнувся позитивно на моє предложение. Говорю, пожалуйста, если можно, завезу тебя в пару залов в нашем прекрасном городе. Болею всегда, переживаю за наш город. Как бы там за него хорошо или плохо не отзывались, но это мой родной город. Я в нем
вырос, я в нем получил какие-то остатки, я всегда за него помню. И вот Олег откликнулся, сегодня приехал, спасибо ему. З нашим титулованим гостем ми також поговорили про його перші кроки, аматорську кар'єру та бій проти самого Василя Ломаченка. Хто тебе привів в бокс, хто спонукав до занять боксом, чому вибрав бокс? В бокс я прийшов 15 років і просто в школі такой я був не зовсім усечивый на месте мальчик. Вот я все время принимал участие в каких-то мероприятиях, в которых принимали все остальные ребята, остальные. И для того, чтобы немножко улучшить свои физические возможности для улицы, собственно, пришел в зал для того, чтобы немножечко научиться быть лучше физически подготовленным для улицы. Вот. Но потом это все переросло. Появились какие-то цели перед собой, тренер предложил поехать побоксировать на соревнования, и уже через 3 месяца тренировок я провел свой первый поединок, в котором одержал поражение, вот. Но это, в принципе, заставило меня поставить перед собой еще большие цели, отдаваться еще больше тренировкам, и с того момента я начал тренироваться еще больше, вот, и начал побеждать. Хто твій перший тренер? Хто, як тобі розпочав тебе виводити в майстри? Мой перший тренер і мой тренер на сьогоднішній день є Станіслав Владимирович Григорук. Це молодий парень, з яким ми почали працювати в 2003 році. Він був молодим парнем, йому було 19 років. Вот. Он, в принципі, і зробив все, що я на сьогоднішній день маю робити в Римі. Добре, коли ти вже відчув впевненість і коли ти зрозумів, що ти можеш перемагати і на міжнародному рівні, коли прийшло оце відчуття? Ну, я думаю, що це відчуття прийшло в той момент, коли я вийшов боксувати на сильних турнірах в Україні, як мінімум, коли я виграв чемпіонат України, от, коли я поїздив по міжнародним турнірам и побоксировав с разными ребятами, я понял, что со всеми можно боксировать и у всех можно побеждать. Вот. Чи вдалим ти вважаєш свою аматорську, любительську кар'єру? Чи багато тобі чого вдалося досягнути до того, як ти перейшов в професіонал? Нет, любительскую карьеру, конечно же, я не могу считать максимально вдалой. Чому? Тому що я... Да, мне удалось поехать на чемпионат Европы среди любителей в 2010 году в Москву, но там, к сожалению, мне не удалось завоевать медаль, вот я проиграл. Вот. А в любителях я достиг, это я выиграл чемпионат Украины, 3-й призер чемпионата Украины, вот, победитель разных международных турниров класса. Вот. И, ну и в принципе все, больше я в любителях, я не чемпион мира, я не брал медалей на таких соревнованиях, как чемпионат Европы, чемпионат мира, и поэтому я не считаю досконалою свою любительскую карьеру. Але все ж, в твоїй аматорській кар'єрі було, ну, я скажу, такий бій, який, мабуть, тобі запам'ятався на все життя. Ти боксував проти Василя Ломаченка. Це є в твоїй біографії. Скажи, чи вже тоді Василь справляв от таке, ну, враження монстра боксерського? Да, на то время, когда мы с Васей встретились в ринге, это было в 2008 году на чемпионате Украины в полуфинале. Вот, Вася уже был олимпийским чемпионом, вернувшись с Пекина. Вот, и действительно, Василий Ломаченко дал мне тогда путевку в сборную команду, потому что я вышел в ринг, я понимал, что с кем я боксирую. Вот, но я вышел и делал все, что я мог. Я проиграл этот бой, проиграл по очкам, там, с разгромным количеством ударов. Вот, но, тем не менее, понравилось Дмитрию Дмитриевичу Сосновскому, как я боксировал, и он взял меня на ставку в сборную команду України 3-м номером. Чи дійсно Василя майже неможливо влучити? Ну, не можу сказати, що неможливо. Нужно просто вибрасувати удари. І, знаєш, чим більше ти вибрасуєш ударом, тим більше вероятності в тому, що ти попадеш.
як людина, яка боксувала проти нього, скажи, чим бере Василь Ломаченко? Чим він сильний? Що в нього такого видатного, що він є лідером світового боксу? Він лідером в незалежності від вагової категорії. Це великий, а тобі все ж таки пощастило бути проти нього в ринзі. Ну, Вася очень разноплановый, разносторонний боксер, он умеет боксировать как вперед, так и назад, в ближнем бою. Вот. Василий просто очень разнообразный и выполняет очень большие объемы работы, те, которые он выполнил и которые он выполняет в зале, тут именно это и дает возможность ему быть лучшим из лучших и побеждать все свои поединки очень уверенно. Дуже задоволені були знайомством із чемпіоном та його спілкуванням із своїми учнями кропивницькі тренери. Скільки спортсменів тут займається, який графік, і наскільки важливо, що зірки такого рівня приїхали і підтримали ваших хлопців? Ну, в нашому залі займається більше 100 чоловік, якщо зібрати всі групи в кучу. Олег Маліновський, як би... Для них это звезда, это что-то, как бы, можно сказать, космическое. Это придает им стимула, я уверен, как бы после таких событий желание должно появиться у ребят, как бы, в два раза больше. Но, как сказать, застежка должна появиться. Она как бы есть, не у всех, скажем, но должна появиться еще больше. На сегодняшний день, мне кажется, для любого боксера, для любого зала – это праздник, появление такого боксера, ну, именно у нас в зале. Своего рода, ну, мы не каждый день можем увидеть таких людей, как Олег Малиновский. Да, мы их видим на соревнованиях, когда они выступают по телевизору, можно так сказать, телевидение. Когда это был чемпионат Европы, скажем, за защита пояса Олега Малиновского, мы все за ней наблюдали. То есть взрослые, которые еще ездят на бои, могут увидеть его, ну, и так, сдалека, скажем. А на сегодняшний день, человек, который, можно сказать, уже величина, в этой сфере, сфере бокса, то, я думаю, это праздник для любого зала, для любой секции, когда приезжают такие люди. Почаще б они ездили. Сам же Олег Малиновський із задоволенням відповідав на запитання молодих колег, ділився досвідом і спонукав хлопців до наполегливих тренувань. Боксери ж не приховували свого захоплення від такої цікавої, але несподіваної зустрічі. Знал, смотрел давно бои его всегда, там с 2016 года смотрел бои. Смотрел бои, мотивация для молодежи, посмотреть на такого чемпиона, послушать, поговорить с ним. Мотивировало то, что он поздно начал, достаточно поздно заниматься в 15 лет боксом и достиг таких результатов. И, ну, и каждый тоже может так, как Олег. Враження дуже добре. Є мотивація тренуватися і досягати високих цілей, високих досягнень і продовжувати займатися боксом. Для багатьох Василь Ломаченко – кумир. А хто твій кумир в боксі? На кого б ти хотів рівнятися? Коли, може, розпочиналася кар'єра? А може, і зараз? Ну, ви знаєте, все время смотрел і наблюдал за таким боксером, як Мені Пакьяо. Мені дуже нравилось, як він боксировал. І где-то что-то пытался вот, применять в своїх тренировках. То, що делает Мені Пакьяо. Добре, про аматорську кар'єру поговорили. Хто спонукав тебе перейти до професіоналів, хто став твоїм так натхненником в цьому і з ким ти працюєш, з якою промоутерською компанією, хто твій менеджер? Ну, желание перейти в профессиональный бокс у меня было еще тогда, когда я боксировал в любителях. Вот, на сегодняшний день я боксирую под эгидой компании К2 Promotion, братьев Кличко. Вот, ну, стремимся вийти на мировий уровень і провести бой за звання чемпіона міра. Чи задоволений ти, як зараз складається твоя кар'єра? Ти вже доволі довго в професіональному, ти провів доволі багато вдалих поєдинків, ти тричі захищав титул чемпіона Європи. Який поєдинок ти вважаєш найвдалішим на професіональній кар'єрі?
Ну, вы знаете, все, любой бой, который ты выиграл, его можно считать успешным. Но, конечно же, хотелось бы немножечко активней и в кратчайшие сроки выйти на мировой уровень и провести бой за звание чемпиона мира. Чим ти вважаєш, які твої найкращі якості? Чим ти береш суперника? Що в тебе? Я бачив, що процент нокаутів не дуже великий, хоча в ваших вагових категоріях це і не важливо. Чим беру? Та я думаю, беру тим трудолюбієм, на самом деле. Я прихожу в зал, делаю роботу, ту, которую мені говорить тренер. Я виконую, я все время стараюсь делать свою роботу качественно, вот, не нарушать режим. Вот это вот, я думаю, есть главный козырь спортсмена. Ты любишь больше атаковать, але и чи працюєш від захисту? Чи твоя тактика змінюється по ходу поєдинку? Нет. Я больше люблю работать, когда соперник, ну, поджимает, идёт вперёд, работает первым номером. Я люблю больше работать вторым номером, я бы сказал. Скажи, зараз є якісь, хоча б якісь такі замітки на те, що вийдеш, і кого ти вважаєш головними суперниками в своїй ваговій категорії у боротьбі за світову корону? Та версія, по якій я продвигався, це WBO. У нас був чемпіон міра Оскар Вальдес, мексиканець, але він зараз перейшов на весову категорію вище в 59 кілограм, оставив пояс вакантним, за який которые спорили между собой Шакур Стивенсон с мексиканским боксером Гонсалесом, по-моему, вот, в котором одержал победу Шакур Стивенсон. И поэтому на сегодняшний день чемпионом мира по версии WBO является Шакур Стивенсон. Вот, поэтому как бы сейчас уже нужно равняться на него. Можна його здолати? Ти бачиш, за рахунок чого? Ти готовий до підкорення світової вершини? Очень техничный, очень грамотный боксер. Конечно же, с ним боксировать будет очень непросто, но нужно смотреть, нужно изучать, делать правильные выводы, подбирать правильную тактику, и боксировать можно со всеми. Що кажуть промоутери, коли ми можемо очікувати твій вихід на світовий рівень, коли можливо буде організувати титульний поєдинок? На сьогоднішній день пока я не знаю, такой информации нету, когда это возможно будет, но, конечно же, хочется этого боя в кратчайшие сроки, то есть я готов к чемпионским поединкам. Ну що ж, сподіваюся, що завдяки сьогоднішній програмі хтось із наших юних чи дорослих глядачів вирішить спробувати свої власні спортивні сили і просто зробить пробіжку, пограє у футбол, волейбол чи вирушить до тренажерного залу. А батьки із радістю відведуть своїх дітей до спортивної секції. Повірте, ваше здоров'я того варте. Я ж, як завжди, прощаючись, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, обов'язково дивитися нашу програму і бути здоровими. До нових спортивних зустрічей! І нехай вам щастить!